Усі люди старіють, але всі по-різному. Хтось 50 почуває себе не надто добре, а хтось в 100 активний і ні на що не скаржиться. Звичайно, що є чимало чинників, що впливають на тривалість нашого життя. Це і екологія, і харчування, і фізичні навантаження. Не на останньому місці і генетичний чинник. І справді, більшість довгожителів Закарпаття стверджують, що і їхні родичі також доживали до 100 років. Проте в кожного є свій секрет довголіття. Секрет мого довголіття у роботі. Ми постійно працювали на полях, у колгоспі, сіном. А ще я по можливості намагалася допомагати людям. Це однозначно продовжує життя. Я не гуляла. Я ще Богу молила. До старим ходила. Дуже доброму треба бути. Як чоловік добрий, все добре. Дуже добре. Я дуже любила там у магазині робила, я дуже любила старих жон. От усім дек цукру достали на тиждень, а я їм по пукілі давала, обося напили чаю. Поспілкувавшись з довгожителями, може скластися враження, що це безжурні оптимісти і люди з внутрішнім стержнем. Адже без нього пережити всі події, якими не радувало 20-те століття, війни, перевороти, неможливо було. Кожного своя трагічна історія виживання у той час. Це німці, за нас скажу, схижі вигнали. Це ми в пелевні така була, знаєте, що там вуз забув. Прийшли мадяри поза того. Людей невинних порозстрілювали швидко. Взяли Ужгород, а далі цілий Закарпаття взяли. Ну, а були в них 6 років. Я був в армії і в Чехословаччині 2 роки, а у мадярів 2 роки. А пак назад прийшли чехи 2 роки. У мене 6 років воєнної служби. Коли що було? Коли були комп'ютерки, коли були пасульки, коли було наш шляк. Тим не менше, впоравшись з усіма життєвими негараздами, люди продовжують жити і відзначати такі прекрасні дати. Не забуває про довгожителів і народний депутат України Василь Петьовка. З минулого року він зініціював вітання для всіх без виключення довгожителів області. На свої дні народження вони отримують цінні подарунки. Зазвичай для іменинників та їх родин це приємний сюрприз. Для нас тут дуже велико, що то... Депутат, який не в нас це балотіло, а балотірувався на Раківщині, Дячівщині, що він не забув нашу сім'ю в Перечині. І такі моїй мамі приніс цей дарунок. Дуже гарно, дякуємо. Цими днями свій 100-річний ювілей відзначала жителька Текова Олена Томаш. І отримала від народного депутата пральну машину та вітання. З нагоди вашого дня народження прийміть щирі вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Здоров'я вам, щастя, благополуччя, мирного неба і всього найкращого. Квіти. Дякую, дуже, дуже дякую. Вітання від Василя Васильовича, отаке вітання, листівка. Дуже дякую. Народного депутата. До речі, в Текові до привітань долучився і сільський голова, адже зазвичай з незрозумілих причин місцеві чиновники не приділяють таким подіям належної уваги. У сільської ради. Мешканці усього села. Поздравляю вас з тим ювілеєм, який ви достигли. І бажаємо вам здоров'я. А знаєте що? Та ви тут. Або ще тулько, та й ми б ще раз прийшли вас привітати.